Добрий вечір усім телеглядачам каналу «Нова Волинь», кажу я, Тамара Куліш, і заслужена артистка України Галина Овсійчук. Нещодавно пані Галина відзначила 30-річчя творчої діяльності великим сольним концертом, який відбувся в облздрамтеатрі. Я думаю, пані Галино, вас знають усі, що ви солістка Волинського державного академічного українського народного хору. Я розумію, що оці 30 літ творчої діяльності, коли ви готувалися до бенефісу концерту, пройшли, напевно, як одна мить. І, напевно, ви згадали, що мама колись хотіла, аби ви лікували людське тіло, людський організм. А вийшло так, що ви лікуєте душу. А це, можливо, набагато більше. Отже, мрії мами збулися, я вважаю, з більшим прицілом, з більшою точністю. Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, це доля? Чи все-таки збіг обставин те, що ви не стали лікарем, а стали артисткою? Стали лікувати душі людські, доносити українську пісню до кожної людини. Та ще не просто співати, а співати так, щоб всередині дрижали найтонші струни душі кожної людини, яка вас слухає. Ну, напевно, і доля, і збіг обставин. Тому що дійсно я навчалася в медучилищі, і не закінчивши першого навіть курсу, назад повернулася до школи. Потім склалося так життя, що... Ну, я завжди співала, але я не думала, що це буде моя професія. Потім склалося, що ми стали з молодою вчителькою співів школи їздити на всякі конкурси. І так я доспівалася. Перший знак був такий. До Києва. Доспівалася, взяла там диплом, перший диплом, першу премію, як був конкурс молоді, шкільної молоді. І як приїхала додому вже в село, я вирішила, що, напевно, я попробую пов'язати свою долю з мистецтвом. Але на той час я не знала, що це так важко, і думала, що це буде завжди так, як тоді. Вийшла, заспівала, і на тому все закінчилося. Заспівала, перемогла. Ні, в вашому житті були якраз такі моменти, коли ви вийшли, заспівали і перемогли. Це стосується вашого виступу у Польщі з Терличем, коли ви підготували як професіонали одну пісню і здобули гран-прі. Це було тоді, коли ви навчалися у хорі імені Вірьовки. Це було і тоді, коли ви під час бенефісу концерту отримували, ну, я скажу, такі сердечні, теплі оплески, які були, ну, і бурхливими, і дуже щирими, тому що долоні були теплими кожного глядача. Тобто те, що ви відчули тоді, а це зрозуміло, що шлях в мистецтві кожної актриси непростий, бо кожна актриса хоче бути солісткою. Не завжди це вдається, треба вміти співати в хорі, а ви якраз артистка хору, і ви прекрасно вмієте зливати свій голос чарівний з виконавцями іншими – це велика майстерність. І безперечно, що людина, яка співає багато пісень і віддається, вона мусить переживати, бо кожна пісня якраз є це переживання. Чи не так? Кожну пісню треба вкласти в свою душу, тоді вона живе. Бо без душі то є просто ноти і вірші. Кожну пісню треба народити заново. Ви не звертали увагу, що кожен співак по-іншому одну ту саму пісню виконує, по-іншому це відчуває? Люблю змістовні дуже пісні, такі, які можна зачепити струни серця людей, ліричні, звичайно, веселі. Не знаю, що мені краще вдається, але стараюся співати одне і друге. Але люблю пісні, які можна достукатися до серця людей. Сама їх люблю і хочу їх виконувати. І, на щастя, мені так в житті везло, що в мене багато творів в моєму репертуарі таких пісень. Про батьків, про землю, про пташок. У мене дуже багато пісень про пташок, про жайворонків, про лелек, про все, що літає. Напевно, тому що я маленького росту завжди хотілося вищою бути, злітати. Ну, пташки і Едіт Піаф. І Мірі Матіє, ну, всі великі, до речі, виконавиці маленького росту. Навіть, але це, знаєте, не заважає великому нутру, великому голосу, якимось таким особливим струнам, які торкають, чіпляють. І взагалі, Галино, я колись була на Хмельниччині і вважаю, що українське село, зокрема і Волинське, і Хмельницьке, це джерело чистоти. Ми відпочивали на річці,
і раптом почули українську пісню. І коли ця пісня полинула над річкою, над лугом і принеслась, і ви знаєте, це не були виконавці, це, видно, якась родина просто співала. Чи після роботи, ввечері, в суботу. Але як вони гарно співали? Те саме ми чуємо у волинських родинах, коли люди збираються і вони співають не просто голосно, а якось так від душі. І от це наростання в пісні, воно відбувається якось саме по собі від того, що люди плекають цю пісню. Ну, ви заслуженою артисткою стали у 27 років, попрацювавши у Волинському народному хорі, ну, 8 років, здається, так? Після закінчення студії імені Вірьовки, хору імені Вірьовки. Ось. І, на жаль, до цього моменту не дожили ваші найближчі. Ті, для кого ви присвячували свою творчість, ті, хто б найбільше з вас вболівав, ті, до кого ваше серце, ну, найбільше прихиляється до цього часу. От. І репертуар ваш в цьому концерті «Бенефісі» був побудований таким чином. Він починався з дуже ліричної, високої ноти, яка потім розросталася. І оце перша частина, вся лірична, там ми відчули і оці нотки не те, що смутку, а пошани своїм батькам, своїй родині. Так це? Так. Це особлива сторінка мого життя, тому що я дуже рано залишилася без батьків, маючи малесеньку ще дитину. Рік було моїй доньці і брата, який закінчив тільки школу. Ну, так склалося життя, і життя продовжується, їх не повернути, помирала дуже молодими. Найбільший мені смуток був тоді, в той самий день, коли я знала, що я отримала звання, і мені жаль було, я плакала, я не знаю, чого я плачу, чи від радості, чи від того, що я не маю кому просто це сказати. Порадне, щоб за мене хтось, напевно, якби були батьки, вони були б раді, що це їхня дитина досягла таких висот. Хоча я ніколи в житті не мріяла до чогось такого високого. Я просто добросовісно виконувала свою роботу і старалася це все. Це дякуючи Анатолію Максимовичу, який бачив мені велику таку маленьку, велику артистку, яка може заспівати його твори, яка може... Пашкевича Майданова. Так, Пашкевича. Що він подав мене на звання від колективу, і він вірив, напевно, в мене, що я до цієї пори буду співати, і як на російській мові не упорочу це звання. Ми зараз попросимо нашого режисера, щоб цю пісню показали, «Мої лелеки», «Присвята батькам». А вам, шановні глядачі, нагадаю, що телефон у студії 77-02-42, і ви можете задати ваші запитання Галині Леонідівні. Вона з задоволенням, я думаю, відповість на всі запитання. Так. А зараз давайте послухаємо пісню з концерту «Бенефісу» Галини Овсійчук «Мої лелеки». Тривоги, стежки кохання зарости.
Ця пісня зі світлим смутком. А я подумала, слухаючи її, що голос – це все-таки інструмент, а співак – це жива людина. І як поєднується хвилювання внутрішнє з налаштуванням інструменту? Тому що коли пісня зачіпляє те, що всередині надзвичайно глибоко, потрібно ще вміти висловити це і заспівати, і не взяти жодної фальшивої ноти. Це майстерність, це щось інше, чи це вдача, що це таке? Я завжди дивуюся, коли актор, співак, виконавець звучить в той час, коли відбувається концерт. А він же жива людина, в нього може щось відбутися. І ніхто не розуміє, що там всередині. Він вийшов, відпрацював номер, зробив все на найвищому рівні, а далі за лаштунками знову став звичайною людиною. От як вам вдалося цю пісню заспівати, не зірватися? Чи, можливо, я щось не побачила, не помітила? Ну, ви знаєте, я би слухала, аж мені сіло горло, тому що я зараз більше пережила, як тоді на концерті. Є такий маленький бар'єр, що якщо я не можу професійно заплакати, щоб мені не здавило горло, тому що це дається, це все від душі йде. І є такий бар'єрчик для того, щоб ми просто доносимо музику і не стараюся дуже сильно це вдумуватися, все це переживати, тому що воно перекриє і тоді не можна співати. Просто неможливо. Можуть сльози котитися, і може люди так вміють, професійно котяться сльози. Ну, це штучно десь, можливо. А все нормально. Я так не можу. Тоді мені прийшлося закривати вуха, не слухати те, що перед тим говорилося. Багато раз сценарій читати, слухати, щоб це воно мені трошки привикнути до цього, бо якщо з першого разу я почула, я не могла би заспівати. Тому що це дуже було болюче питання для мене. А загалом, як ви працюєте над своїм голосом? Що ви робите? Такі є у вас якісь акторські секрети виконавські? Може, у вас, можливо, у ваших колег у хору є, як ви розпівуєтесь? Ну, часом вже буває, приходиш в 11-й репетиція, а голос прокидається лише в 11-й. А Олександр Олександрович Стадник каже: «Дівчата, а ну давайте, ну, співайте мені на повну силу, буває таке». А тут, ну, не знаю, півник, ангіна, там ще щось, чи ларингіт який-небудь, і ти не можеш співати, а співати потрібно там, чи концерт. От як ці бар'єри ви долаєте? Ну, якщо не можна, то треба йти на лікарняне. А якщо, що стосується колективу, то в нас є хормейстер, який годину нас розпівує до того, поки приходить станник і скаже там: «Давайте повний голос». Так що це. А берегти, як берегти голос? Я не знаю. Я думаю, що все вишні. Галина Леонідівна, до нас додзвонилися, і ми з задоволенням слухаємо ваш дзвінок, шановний телеглядачу. Добрий вечір. Добрий вечір. Я дуже рада привітати Галочку, надзвичайну жінку, красиву, талановиту. І хочу одне побажати, щоб, дай Бог, дав їй здоров'я. І вона заслуговує набагато більше, ніж вона зараз. Вона вже в душі народна. Ми настільки її любимо, поважаємо. І завжди. Ну, Галину я знаю багато років. І від душі, і від моєї сестри я бажаю всього найкращого. І от багато гарних пісень, щоб дійсно наша українська душа, яка
про яку вона співає, щоб вона в нас раділа і в нас радувала своїм голосом. Це Люда Загородня. Спасибі вам велике. Дякую. Спасибі вам велике. І я думаю, що пані Людмила висловила відчуття і побажання багатьох людей, які вас люблять, пишаються тим, що на Волині є така солістка, така співачка, така артистка. Волинський хор – славетний колектив, тому що ті, хто відвідують концерти, бачать, як, що практично кожен може бути солістом. І кожен голос має свій тембр неповторний. І цей колектив звучить, коли ви всі разом. І, безперечно, така родзинка, я думаю, що ваш колектив, він і сприймається тому всюди у світі. Знаєте, я з задоволенням прочитала у тижневику «Афіша», який видається в Торонто, за червень 2006 року, якихось всього лишень 5 літ тому, що мене здивувало, що глядачі, які прийшли на концерт Волинського академічно-державного народного хору, переставали аплодувати тільки тоді, коли в них стомлювалися руки. Тобто вони оплескували так довго, що в них просто боліли руки. І що програма була побудована таким чином режисером, що наростання відбувалося. І вони просто стомлювалися оплескувати. Які гастролі вам запам'яталися найбільше? Ваш колектив був в багатьох країнах світу. Я знаю, що ви навіть на ювілейний концерт з Америки зберегли дещо з косметики і скористалися нею. Така завбачлива людина, як актриса, знала, що в мене щось буде і приховала до слушного моменту. То не приховала, то просто вона лежала, чекала, напевно, свого часу. Ну, гастролі всі цікаві. Ви знаєте, чи це за кордоном? За кордоном, звичайно, цікаво, тому що ми приїхали, зокрема, за Торонто. Ми цей другий раз, 5 років назад, як туди поїхали, там також щось було, в нас не вийшло, але знайшлися хороші дуже люди, які ці гастролі продовжили. І з великим успіхом у нас пройшли ці концерти. І ми там багато дуже тепер маємо хороших друзів, і з ними підтримуємо зв'язки, і переписуємося по інтернету, і листуємося. І люди люблять кругом народну пісню, якщо це з душею. І зауважте, що не лише українці, а британці. Так, то не було на українську діаспору, повірте. То було на широкий загал людей, на канадського глядача. Якби було на діаспору, може б ще було краще, але чомусь ми так. Ну, слава Богу, все вдалося. Так, слава Богу. І всі зрозуміли українську пісню, українські. Відспівали і благополучно прилетіли додому. Слава Богу. Слава У нас Богу. Ще є один телефонний дзвіночок. Добрий вечір, ми вас слухаємо, ви в ефірі, говоріть. Галю, співайте. Співайте особливо в теперішній час, щоб українська пісня чулася не тільки в нас на Волині, а по всій Україні. І так, як ви їздили і на гастролях і прославляли, щоб її кругом чули. Хай вам Бог дає натхнення і вам, і всьому вашому колективу. Щоб українську пісню, вона того вартує, а ви варті більше відзнак від держави. А від людей ви маєте визнання. Хай вам Бог допомагає. Дякую. Дай Боже. Дай Боже, дякуємо за такі щирі, теплі слова. No comment, як то кажуть, Галино. І все ж таки, я хочу, щоб ми перейшли дещо на мажорну ноту. Ви в концерті було дуже багато таких веселих моментів, запальних. І я би хотіла, щоб ми зараз з вами побачили в'язанку українських пісень, які вам вдаються там, де ви можете, як українська газдиня чи українська дівчина, десь підморгнути, десь плечем повести, десь щепнути, підколоти. Одне слово, от такої пісні хочеться зараз, щоб вона прозвучала. І я пропоную послухати в'язанку українських пісень, яку ви заспівали разом з народним артистом України Василем Чепелюком. Вечір, дівчина, куди йдеш? Добрий вечір, дівчина, куди йдеш? Чи не скажеш правдоньки, де живеш? Чи не скажеш правдоньки, де живеш? Ото ж моя хатонька край води, ото ж моя хатонька край води, з високого берега злободи, з високого берега злободи. Ой, дівчино, шубляй, поголюби ставу.
прошу мене гай. Другая близка, одна мила близенькая, а другая близка. А я тую близенькую людям подарую, а до тої далекої пішки повандрую. Серце моє, як до тебе ходити, тебе вірно любити, тебе батько лихий, тебе води лихо, серце моє. Прощай, ти коніку вороненький, де світо гуляй. Крикну, свісну на коня, оставайся здрава, як не згину, повернуся через три года. Лучше було мене помити, лучше було мене любити, лучше було мене знати, чим тебе, чим тебе забувати. Ну, от і здається, що ви така, от, як в цій пісні, запальна. А насправді, яка ви, Галино, в побуті, в житті? Я знаю, що ви консерватор, не любите змін, що ви така принципова людина. А от хочеться, щоб як в пісні, от, як так голосом. Ну, це на сцені я можу бути і такою, а взагалі я в житті така середня жінка. Я не є така сильно бурхлива і не є така тихенька. Середня просто. На все реагую нормально. Зараз продовжимо про співпрацю з Василем Чепелюком, але в нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть. Алло, алло. Шановна Галино, це вас турбує рожище пані Валентина. Дійсно, ви народна артистка. Того, що вас люблять, шанує, я знаю, вся Волинь. Оце дійсно народна артистка. Це найбільше визнання, визнання. Шанувальники вашого таланту. Я завжди дивлюся, як виступає Волинський хор. Я не можна вмивати з цією миловидною чарівною жіночкою, цією нашою Галю. І за чудові її співшири я вдячна. І співаю ще Галю довго і довго. І радую наших слухачів. Дякую. Дякую. Дай Боже, нехай збувається все. Кажуть, що, що побажаєш від щирого серця, те збувається. Дай Боже. А тепер про співпрацю з Василем Чепелюком. Щойно була в'язанка українських народних пісень. До речі, це ансамбль «Волинянка» вже давно... Ну, першого складу. Другого складу. І ми з Василем Адамовичем починали ще з Волинського хору. До речі, ми з ним в 82-му році дуже прогріміла колись Волинська область на звіті. То ми там з ним співали пісню про світець, з того часу ми співпрацювали, ми дуже багато з ним дуетів переспівали, а це ми так, у нас було хобі, ми співали волинянці. У нас прекрасно зливаються голоса. Ви знаєте, народний і академічний, здавалося б, але класичний він тенор, тенор а ви так, сопрано. Так. От і народний. Дуже гарно зливається, просто прекрасно. Але нас ще хочуть почути з вами, Галину Леонідівну, тому слухаємо ще одного телеглядача. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Галю, це тебе вітаю, такий Петро Павлович. Ми з вами дуже багато їздили. І на 10 років незалежності, і в Ульштині в місті побратимі були. Пам'ятаю. Ти вітали мене в
Дуже вам дякую. Про це українське побажання. Дякую. Щоб завжди була така гарна. Дякую. Ну, так, Галина Леонідівна, мусите дати глядачам сказати, що я такою залишаюся до 100 років. От буду старатися. От коли ви працювали в концерті, два відділення, одна. По те, про що кажуть зараз наші глядачі, ви засвідчили, що ви співачка, яка може заспівати весь концерт одна, без перебивок. Тобто ваш голос – це голос великої солістки. А чому ми, коли відбуваються звіти філармонії, в інших концертах, не бачимо вас? Ну, часом ви там з ким-небудь співаєте в парі, в дуеті, а у таких якихось сольних виступів у вас немає, крім цього концерту. Чому? Багато глядачів було подивовано. Це я передаю просто запитання людей. Ну, я не знаю, це певно запитання треба до Олександра Олександровича, до нашого керівника. Я не знаю, чого так складається. То він назначає солістів, вибирає твори. Це наш художній керівник. А я сама собі тут не належу. Тобто тільки в такому концерті ви можете вибрати те, що вам подобається, що вам в даний вибач... момент я сама підбирала ці твори для цього концерту, саме які мені подобаються, які я хотіла співати. Ще багато залишилося тих, яких я ще не заспівала. Не знаю, на один концерт ще вистачить? Ще вистачить на один. Тут було 18 пісень в цьому концерті? Сольних 18, взагалі 23 було. Один прем'єра пісні не... Нас не виконалася, тому що похворіли люди з оркестру ансамблю «Колоса». Я хотіла, звичайно, щоб це вони закомпонували, тому що то так для мене Василь Степанович написав слова, а Олександр Огородник написав музику, і я хотіла, щоб це щось було новеньке. Прем'єра пісні. Прем'єра пісні, її просто не було. Зрозуміло. Галино Леонідівно, а з ким ви найбільше співаєте? От з ким ваша творчість найбільш пов'язана в колективі? Ну, часом у вас дуети, жіночі дуети бувають, часом чоловічі. З ким найбільше співпрацюєте? Якби зливаються ще голоси, крім Чепелюка. А, ще з одним Василем, з Марчуком. Ми стоїмо поряд вже біля 30 років і разом навіть нас ми куди поїдемо чи підемо, нас завжди називають, що ми чоловік і дружина. Я вже й не дивуюся, тому що ми вже так привикли. Але колега, це неправда. Він заслужений артист України, так, треба сказати. Так, він теж заслужений артист України. Ну, з чоловічих дуетів, то в мене найбільше з ним записано. Певно, тричі що пісні. Ну, ще зараз будемо щось записувати там, я вже не пам'ятаю. Олександр Олександрович готує якісь записи робити, може ще там є. Тому що пісень дуже багато, все згадати. В даний момент не можу. Нові пісні, в концерті були використані пісні покійного нині Свиста, і багато дуже було аранжувань було, на жаль. Олександра Олександровича Стадника. Пише, хто для колективу, для вашого найбільше зараз? Ну, і Тимужинського теж було пісні. В цьому концерті, в бенефісі, що зараз був, то пісні були Халамая, київського композитора. До речі, я полюбила його, я маю в репертуарі своєму дві його пісні. Олександра Івановича Стадника, це батько нашого Олександра Олександровича. Мені дуже подобається, як він пише. І я надіюся, що може ще щось він напише. Він гарно пише для голосу, лягає все це воно на голосі. Дається співати, розумієте, поєднання дуже гарне музики із віршами. Це дуже такий важливий момент, який треба підібрати, щоб це можна передати музику і слова разом до людини, щоб це... Щоб це лягло, щоб це заспівалося. І щоб це воно ще співалося. Олександр Олександрович Стадник в колективі зараз, його пісні співаю. Пашкевича багато пісень є. Свиста, звичайно, він мені написав пісню «Купальський вогонь», але я, на жаль, не встигла її вивчити. І зараз... В майбутньому. Є якраз нагода. Дай Боже, так. Да, незабаром концерт, вивчити, до речі. Ну, так, на жаль, я не буду присутня, бо в даний момент я знаходжуся на лікарняному, то... Не будемо лякати так, глядачів. Ні, не буде. Все в нормі, все, слава Богу. Вже зараз все добре. Але є ще один телефонний дзвінок, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Галиночко, ти наш волинський соловейко і подільський соловейко. Я писаю те, що я землячка твоя. Хай кожен день дарує радість, хай сонце світить вам завжди.
роки ніколи хай не старять і не приносять одін біди. Рясних вам літ, ясної долі, хай обминає вас журба. Бажаємо вам натхнення, миру і добра, і Божих благословінь. Вас вітає сім'я Марчуків. Дякую. Вам, дякую. Дякую, всього Валюш. Найкращого. Дякую. Дякую. Подоляночки. Так. Спасибі за таке. Це моя землячка. Вітання та телефонувала. Дуже добре, що сьогодні ви якби не розголошували, люди почули з ефіру, що відбудеться зустріч саме з вами, і дуже приємно, що зустрічі з вами чекають. Це означає, що ті слова, які сьогодні лунають, вони щирі і правдиві. Але от про співпрацю ми говорили про те, що ви з Терличем, теж відомі музиканти наші волинські, прекрасні, які теж є окрасою нашого краю, не тільки, я думаю, України. У вас от вони мали їхати на конкурс до Польщі, шукали пісню, шукали солістку. Раптом її знайшли, швидко підготувалися, приїхали і одразу гран-прі. Так, можливо, тільки в нас? Чи все-таки якось так? Це навіть не збіг обставин. Ні, це не збіг обставин. Знаєте, я щаслива долі, тому що мені так, мене багато кругом запрошували співати. Я можу сказати це. Я і в ЗАГСі 9 років в хорі проспівала, я і їздила в Ковель, в Награш, ансамбль народних інструментів в музичній школі. Мене також запрошували туди як солістку. І так само сталося і з Терличем. І ми поїхали в Торунь на конкурс. І ви знаєте, ну всі професіонали, ми не дуже там старалися. Ми підготували те, що треба було. Приїхали, ми взяли всі премії. Крім того, що ми взяли всі премії, як і солістка, Фукшей взяв, як і Сопілкар, Юра, як ансамбль. Та ще крім того, я взяла премію приз зрительських симпатій, як це глядацьких симпатій. Так. Мені подарували, на той час був Павло ІІ Іван, папою римським. Так, папою римським. Такий годинник, карта Польщі. На одній стороні молитва, а на другій стороні папа римський. Цей годинник, що в мене є, такий значний такий подарунок. Так. І, ну, я знаю, нам було це не важко зробити, тому що, ви знаєте, дуже легко працювати з професіоналами. Я думаю, я також професіонал і дуже легко працювати, як з волинянкою. Є люди, є професіонали і вміють працювати, вміють це все показати, зробити, і щоб все виглядало супер. Так відбулося в вашому житті, що ви народились на Хмельниччині, а багато літ живете і працюєте на Волині, і тут здобули визнання, тут у вас народилася доця. Тут ви в парі з чоловіком прекрасно співаєте, теж ваші голоси дуже гарно зливаються. Тут ваше майбутнє і та пісня про лелечине гніздо, вона не може бути сумною в вашому становищі, тому що ваша Іринка, дочка... Ольга, вибачте. Олечка, дочка, дуже вже має свою сім'ю. Ось, я думаю, що все відбудеться. Знову прилетять якоїсь весни лелеки до вашої оселі. Так, і все почнеться спочатку. Так. От, і пісню «Мій волинський край» ви присвятили саме тому... Цій землі. Так, цій землі, де ви розквітли, так. Де пройшло де ваше... Де я створилася як жінка, як людина, як артистка. І взагалі я не маю права звідси вже поїхати. Хоча в мене були запрошення в свій час, після того, як мені дали звання в інший колектив, і я відмовилася, я не можу так поступити, я мушу бути тут. Ну, слава Богу, так. Що так відбулося, і що ми сьогодні маємо таку прекрасну вокалістку. І я хочу запропонувати нашому режисерові, щоб ми всі разом почули пісню «Мій волинський край». І хоч на світі сторони чотири, я тут живу, бо я цей край люблю.
вашому виконанні ця пісня стала ще одним гімном Волинського краю. Бо глядачі, які були присутні на концерті, не сідали і, знаєте, з почуттям високої гордості слухали цю пісню, з великим піднесенням. Тому що, якщо жива пісня, якщо вона так виконується, то жити і бути в Україні, якщо у нас є таке село, якщо у нас є такі люди, якщо у нас є такі професіонали, значить все буде добре. Я думаю, що всі глядачі, які сьогодні дивилися нас, які вас люблять, чекають ваших сольних концертів, сольних виступів. Нехай в концертах якусь частину, 10-15 хвилин, але щоб вони були ваші з колегами, тому що всі хочуть чути ваш голос. Я бажаю, щоб він линув не тільки на Волині, а й над Україною і в інших країнах, аби він звучав на повну міць, тому що якраз ваш голос має ту перспективу, що він міцний і він ще розквітає в такому прекрасному віці, коли солістка вже все вміє і володіє голосом як інструментом дуже майстерно. І безперечно, що я думаю, що всі глядачі бажають вам це успіху, виступів, здоров'я і краси. Дякую. Нехай збудуться усі ваші побажання, нехай звучить українська пісня. Дякую вам усім, шановні глядачі, що ви були разом із нами сьогодні. А нагадую, що гостею студії у програмі «Добрий вечір» була заслужена артистка України, солістка Волинського академічного українського державного народного хору Галина Леонідівна Овсійчук. На все добре. Дякуємо. До побачення.